Бо мені не зрозуміло, як можна керувати чимось через соскомасажні вправи великими пальцями обох рук. 77-й день, давай, здивуй мене. Кайф. Thoroughfare Tower, this is Two Forks calling you for the... Thoroughfare Two Forks, дзвоню, щоб сказати... 15-й раз вже сьогодні дзвоню. Flapjack Fire продовжує рухатися в напрямку південному. Делуло, відповідай, давай вже, скільки можна. Привіт, сонечко, вибачай. Відключалася на секунду, чим можу допомогти? Are you kidding right now? Ти жартуєш? Did you not stay up all night knowing that someone is... Ти не залишалася в сонячному зв'язку? Я взагалі-то чудово спала. Добре. До речі, мене цікавилася. Флора Шошоне все ще висить у тебе на стіні. Що? Це взагалі по протоколу має бути, щоб інформувати тебе про все, що є в лісі. Добре. Знаєш, подивись на нього. Переконайся, що він в чудовій формі. Я впевнений на 100% зараз, що вона просто говорить з нами кодом, і цей довбень просто не зрозумів натяку на те, що не можна говорити по рації, яку перехватують цю інформацію, а на постері ми зараз знайдемо її телефонний номер. Ось і все. Ми, до речі, були отримали якусь ачівку, непонятно за що і чому. Плакат Флори Шошон. Okay, yeah, it's... Да, слухай, знайшов. Like, чому ти так себе поводиш? Чудові, чудові новини. Ти бачиш дерево у великому ряду? Друге? Да. Да? Ні. Не треба казати, що це. Просто зрозумій, це чудове дерево. Також там є зона, яка названа в честь цього дерева. Можливо, тобі треба вибратись туди. Ага, да, зрозумів. Okay. Можливо, мені і правда треба вибратись на прогулянку. Ну от, нарешті, так? Все й було, як я й думав. Так, давайте ми візьмемо з собою фото з Джулією, бо ми не підозрюємо, що ми сюди не повернемося, а навіть якщо ми повернемося, я хочу, щоб воно було з нами. Ми не можемо його взяти з собою, класно, подобається. Десятигранний кубик. Давайте кинемо. Що нам випало? Зупинись, будь ласка. Це кубик, а не шарик. Це 20? Будемо вважати, що це був критичний успіх. Ящик з інструментами. Це показало, що говорити по незахищеному радіоканалу, то до біди, а також не можна до весілля. Чоловік, пішли. Так, де у нас там штучка пов'язана з тополею, куди нам треба йти? Де у нас стара тополя знаходиться на карті? Чи є у нас взагалі якась нова територія, або яку ми ще не досліджували, або яку ми домалювали, наприклад. Ми знаходимося в центрі, як і завжди, бо це наша точка стандартна, де ми знаходимося. Це, ну, типу, наша позиція, локація, наш старт. Куди нам рухатися? Давайте ми можемо повернемося і глянемо ще раз на постер. Може він нам скаже... Що це? Це тополя. Тополя вузьколиста. Populus angustifolia. Може нам треба шукати не тополю, а populus? Populus. Populus, populus. Покажи свою populus. Thunder Canyon, Jonesy Lake, Wolf Point, Mule Point, тобто не Milf.
треба згадувати, де ще є порубані дерева чи колючки, щоб включити. Да, я погоджуюсь. Або для того, щоб когось атакувати. Можливо, у нас буде нарешті bullet point, тільки це буде X-point, і ми зможемо кидати цю секіру. Можливо, ми зможемо, наприклад, ще й прив'язати її мотузкою для себе, щоб вона була свого роду бумерангом, яким ми зможемо кидати у ворога, і щоб до нас вона потім поверталася. Cotton wood — це, ну, типу, єдине, що я схожу, знаходжу найбільш схожим до дерева, бо там є слово wood. Летопольову склисти. Go to Cottonwood Creek. Ага. Так, воно і є, я правильно зрозумів. Cottonwood Creek. Тобто нам треба йти вниз. А вниз — це південь. Ну все, клас. Тю. Так це ізі. Ми ніколи в цій грі не блукали і знову не будемо. Я майже на 100% впевнений, що ми бачимо це все востаннє. І що нам треба прощатися з цією територією. Наче ми сюди ніколи не повернемося. Давайте зверемося одразу з картою. Нам вже показує, що ми рухаємося не в правильному напрямку. Це класні новини. Бо нам, нагадаю, собі треба на південь. Південь знаходиться ось там. Правильно тепер? Кажи. Він напрямок не поміняв, але тепер поміняв. Це ще не поміняв. Ладно, час покаже, що ми колись були заблукали в цьому лісі. До речі, після того, як я може замок вийде. Замок вийде збити. А де у нас був замок, нагадайте мені, будь ласка. А, на паркані. Ну да, да, да. Це правда. Питання полягає в тому, чи нам доведеться побувати там, на огорожі, да. Бо ми ж рухаємося зараз взагалі не в тому напрямку. Ми безумовно могли б піти туди, але наскільки сильно ми хочемо блукати, відповідь ні, наскільки ви вгадали. Це залишиться загадкою для нас. Можна взяти з собою Джен Ейр, подарувати їй. Не можна взяти, ну і ладно. Да, ну, хто я такий, щоб сперечатися з комп'ютером? Я всього лише заручник машини. О, слухайте, ми навіть рухнемося правильно в напрямку, клас. Да, ось тут ми бували. Думаю, що після того, як я пройду Firewatch, я займуся грою Hades, яку я пообіцяв пройти своєму другу всього лише півтора роки тому. А також, я думаю, що я зроблю доступним приблизний перелік ігор, в які я хочу пограти, в які я планую пограти в цілому в майбутньому. Це ігри, це не той напрямок, які належать до двох категорій. Перша, пропущені мною через те, що в рік їхнього виходу, чи просто в період їхнього виходу, мій ноутбук не міг їх потягнути, бо він був 2010 року придбаний, а випущений, мені здається, взагалі 2008-го. Тому на ньому не було, мені здається, ні оперативної пам'яті, ні відеокарти, ні клавіатури, ні дисплея. Я не впевнений, що це був ноутбук, можливо, це була коробка від цукерок. Як в дитинстві. В дитинстві ви брали собі в руки колись коробку від цукерок, відкривали її і клацали на штучки, в яких лежали цукерки, уявляючи, що це клавіатура, і уявляючи, що картонка — це екран. Якщо так, то вітаю, ви — це я, і ви травмований бідністю. Друга категорія ігор, що є в цьому листі, це або інді-ігри, або просто ігри, випущені пізніше, ніж період, коли я не міг собі дозволити пограти в ці штучки, але це ще ігри, в які я ніколи не грав, які я дуже хочу пройти. І ви зможете мені допомогти, можливо, обрати те, що ми будемо грати наступним.
і або закинути суму для проходження. Або у випадку з деякими іграми, яких у мене ще немає, подарувати мені їх і також закинути певну суму за проходження для того, щоб наблизити час проходження саме цієї гри, бо їх більше ніж декілька сотень. І для того, щоб вам не чекати, поки ми рандомом доберемося до гри, яка вас найбільше сильно зацікавила і в яку ви хочете, щоб я пограв якомога швидше, ви зможете це просто прискорити, допомогши паралельно з цим стрімеру. І тепер мені пойде в цей напрямок, а не той, який я рухався минулого разу. Так, тепер правильно. Тепер все правильно. Якщо не секрет, який у вашого комп'ютера зараз просто відбуха, це все ще ноутбук. Просто інший. Відеокарта тут, як це, інтегрована. Коротше, можна сміливо казати, що вона не існуюча. Тому її функції, по суті, виконує оперативна пам'ять, якої є 16 ГБ. Відносно проца, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Я не зможу це сказати на пам'ять, тому вам цікаво, я надам цю інформацію після стріма. До того можна майбутнє краще підкупити консольку, як ви відноситесь до такого. У мене є передвзяте ставлення до консольок, яка полягає в тому, що мені незручно грати з геймпадів. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, як це роблять інші люди. Бо мені не зрозуміло, як можна керувати чимось через соскомасажні вправи великими пальцями обох рук. Ну і в цілому, кожен раз, коли мені давали в руки геймпад / джойстик у друзів чи, не знаю, в якихось клубах, де була можливість пограти, я кожного разу не розумів, як і що, і якщо це було про гру в якийсь Mortal Kombat, я просто агресивно натискав всі клавіші водночас, сподіваючись, що щось це спрацює. Це була моя стратегія завжди. От сфотографуємо це дерево. Я не можу сказати, що вона мене не підводила, але вона точно мені і не допомагала. У нас є ще 10 кадрів, 9. Давайте ми скористаємося ними, поки у нас є така можливість. В принципі, тут така місцина, що її буде гріх не сфотографувати. І ці квіточки красиво так сформовані. Якимось чином всі ці кадри мені подобаються. Я не вважаю їх марно витраченими. Можливо, навіть ось ця історія мене надихає. Бо це дуже несподівано і неочікувано посеред лісу в умовному серпні зустріти одну лижню біля дерева.
Та й до того ж, є купа ігор, які виходили саме на ПК. І які я хочу пройти. Можливо, там і були якісь, умовно, ексклюзиви на Sony, які я хотів би пограти, але значно більше ігор, які просто або були портами з Xbox, або з Sony, або ще з чогось, або саме іграми з, точніше, для персональних комп'ютерів. Тому мені цікаво пограти саме в них, пострімити їх і або повернутися в умовне дитинство, чи, скоріше, підліткові роки, або нарешті бути дотичним до того пласту культурного, який я в свій час пропустив, на жаль, не маючи доступу до того, що мені було цікавим. I'm here at Cottonwood Creek. Коробочка. It is. Find it and open it. Знайди і відкрий. Я поміняла код. Він 5678. Ти що, жартуєш? I was in a rush. Я поспішала. Так, наскільки я пам'ятаю, коробочки мають позначені бути трикутником. Я правильно пам'ятаю? Цей трикутник взагалі щось означає? Він нічого не означає. Це табір. Ага, окей. Тобто нам треба десь знайти цю штучку. Кешбоксик. А, мені здається, ми його... А, ось і він. Класно. Опа-па, нове радіо. Прощай, старе радіо, ти нам служило... Всіма правдами і правдами, з більшими правдами. Знайшов. Витратила цілий день на те, щоб дати тому радіо. Добралася до кешбоксу, забрехала рейнджеру, і тепер сподівається, нас ніхто не буде послухати. Блять, Генрі, нам треба вибиратися звідси. Нам треба пробратися в Епітімедіал. Ти в порядку? Я не знаю, Генрі. Люди підслуховували з нами ціле літо. Як це взагалі могло відбуватися? Я не знаю. Я налякана. Нічого цього не має жодного сенсу. Це все у мене в голові. Це підслуховування, це... Ти взагалі, що з цього реально? Що? Ти серйозно? Слухай, може просто я згубив з'їхав? Що? Як Джулія. Можливо, це відбувається зі мною. Можливо, я уявляю, що за мною слідкують. Можливо, щось в воді. Можливо, проводка. Можливо, ти, Делайла. Можливо, і тебе не існує. Генрі, подумай про неї. Якщо те, що відбулося з нею, відбулося з тобою, ти би і цього не зрозумів. Добре. Генрі, сонечко, я реально, і все це відбувається. Я настільки реальний, наскільки цей небо блакитне. Дай мені моменток, і знову зідзвонимося. По-друге, але ж небо не блакитне. Окей. Окей, я в порядку. Я направляюся до Вапатімеду. Добре. Тримайся. Але ж небо не блакитне. Але ж небо не блакитне. Так ми знали, що ми поїхали дахом. Дуже... несподівано і неочікувано. Так, знову пригадуємо, що де. Верх — це північ. Північ — це червона стрілочка. Червона стрілочка — це сюди. Ну все, клас. Тому я, скоріше, зацікавлений в тому, щоб згодом зібрати собі просто персональний комп'ютер, а не ноутбук. А допоки цього не сталося, задача номер один — зібрати на веб-камеру, бо, маючи веб-камеру, мені здається, люди будуть з більшим інтересом заходити і, можливо, затримуватися на
певний час, бо вони принаймні будуть бачити людину, з якою, яка з ними говорить, а не просто її чути, бо ну, мені здається, це трошки віддаляє потенційних і реальних глядачів від того, щоб бути постійними глядачами, можливо, і підписниками, бо ну, ти навіть не бачиш людину, тобі треба чекати, поки вона щось скаже, ти навіть не знаєш, в якому вона зараз стані, чи вона зараз взагалі біля комп'ютера, ну, тому що вона мовчить умовно, не знаю, 10-30 секунд, або, можливо, хвилину, бо я не кожну секунду заповнюю своїми розмовами. Людина от зайшла і потрапила саме на 30 секунд, коли я переводжу дихання, тому що я попередню хвилину навалив ще якоїсь пасти. Слухай, я тут скоріше про те, що подумала, і це не дуже добре. What is it? Що там? Я заповнила репорт і сказала, що про те, що ми говорили про дівчат, що одна з них зникла декілька тижнів тому. Чому ти це зробила? Я сказав тобі сказати мінімум і нічого не повідомляти, я знаю. І я не послухала. І тепер у когось, можливо, є транскрипція всіх наших розмов. І я побудувала репорт повністю, який складається з брехні. І тепер ще й дівчата зникли. Хуйова, Делайла. Хуйова, дійсно. Нам треба розібратися, що відбувається. Класно. Судно виявиться, що ми, як завжди, граємо за привида, який відкинувся, бо не вкрав бумбокс. Так майже завжди на цьому каналі. Дякую, ви праві. Можна зацінити плейліст з новелами Indeed. Якраз, я думаю, його і створити, і виокремити їх в спеціальний, дійсно, плейліст. Щоб це було зручніше для всіх. А також, думаю, що треба буде повернутися до візуальних новел, незважаючи на те, що сам Ukrainian Visual Novel Jam під номером 4 вже завершився. Новели все ще доступні. До речі, одна з них, наскільки я пам'ятаю, посіло друге місце. Тих, що ми оглядали, маю на увазі. О, ні. Я тільки що щось почув. Що це? Я не знаю, але це було дуже лякаюче. Бути лось, а можливо, хтось міг би злякати тебе по радіо, для того, щоб дізнатися, де ти. Блядь. Як щодо того, щоб не робити це в майбутньому? О, клас, прикиньте, українська. Рон, гей, старий, хлопець не витримав, тож я замкнув його вежу та поклав деякі його речі в коробку. Знайшов один з тих батончиків, що ти любиш. Піду в парк, але коли повернуся, давай набухаємося. Дейв. Ахуй. Так, чи ми рухаємося в правильному напрямку? Kind of. Да, бо мені все ще хочеться пройти, якщо не всі, бо їх 62 і я не хочу пройти всі, то ще принаймні штучок 8. Мені було б цікаво пограти. Все ж таки це і про поширення робіт людей, у яких немає додаткових можливостей ці ігри показати більше аудиторії. І про те, що мені цікаво дізнатися, що люди змогли зробити за настільки обмежений час з певною тематикою. Прям реалізувати, допілити, відредагувати.
І найстрашніше, на мою думку, представити публіці, очікуючи від них будь-якого фідбеку. Типу, це капець як страшно. О, ми рухаємося. Ну, ми рухаємося. По ідеї, ми можемо спуститися до печери, пройти крізь неї. Ми будемо на Thunder Canyon, потім ми будемо рухатися вгору і прийдемо до паркану. І тоді ми будемо біля Wapiti Meadow, просто з іншого боку. Я щиро сподіваюся, що цей план спрацює. Не було ніякого, насправді, українізатору, не було ніякого тексту. Я вам просто навалив ще лору, яке я придумав. Ігри немає. Це мене просто цитра накачала наркотою. Я все ще граю в Far Cry. Я все ще намагаюся на цьому гелікоптері зліняти, поки мене не обстріляли. Я все ще граю в Лімбо. Можливо, у вас є якась гра, в яку ви б хотіли побачити, як я граю, до того, як ви побачите мій лист, запланований іграми. Можливо, є щось, з чим ви не те, щоб асоціюєте мене, а скоріше думаєте, блін, якщо він грав в це, то було б логічно, щоб він не всю штучку пограв, чи було б цікаво дізнатися, що б він сказав, чи як би він прокоментував ось цю гру, чи є у вас таке? Поки я поп'ю води. Так, чи ми рухаємося все ж таки в правильному напрямку? Навіть ще одне угу можна видати. Так, ми тут маємо залізти, правильно? Ну, камон, це не так вже й високо. А, ми ж тут маємо спуститися, точно, печера, як я і казав. Все правильно. Може, ми зможемо тут розбити цю штучку? Друзі, ми повертаємося до нашої улюбленої розваги. Так, а у нас все ще є з собою секира? Чи вже немає? У нас є інвентар якийсь? Чи є у мене окрема кнопка для секири? Так, секири у нас немає, ми спустилися звідти, нам треба прямувати на вихід, сподіватися, що на нас не нападуть вортолаки, бо це така гра, де ми можемо очікувати буквально що завгодно, окрім знаходження правильного шляху. Так, треба не забути, що у нас є, до речі, ще декілька кадрів, які нам варто використати до того моменту, як закінчиться гра. Сподіваюся, що нам не доведеться в фіналі сподіватися. Подвійно сподіваюся, вітаю, ми відкрили тавтологію. Що нам не доведеться в фіналі сфотографувати монстра, щоб його таким чином осліпити. Можливо, наприклад, сфотографувати ведмідя, якого ми не могли знайти, і це його осліпить, і тоді ми зможемо завдяки цьому... Ми йдемо не туди, друзі. Зліняти. І... Ну і все. І врятуватися. Нам треба повернутися до цієї точки з проточною водою. І потім рухатися вліво. Або вправо. Дуже хотів побачити від вас серію Fallout New Vegas. Знайомість з серією? Частково. Я грав в другий Fallout. Я також грав в другий Flatout. На диво, це не пов'язані серії. Дуже розчарований цим фактом. Я грав у другий Fallout, звісно ж, на диску. Коли всі ігри так, в принципі, розповсюджувалися, я купив його на риночку у себе біля дому.
чи можливо навіть не купив, а взяв на прокат, типу, був дуже сильно наляканий графікою і тим, що в цій грі треба багато читати. Я не був готовий до подібного. Мені здається, що вона також мені здалася доволі складною. О, так все правильно. І я доволі швидко або намагався активувати якісь чіткоди, бо саме так я і розважався в ті часи, або просто забив і перестав грати. Потім згодом я намагався встановити собі один з фалаутів, і мені здається, ну вже 3D-шних. Я не пам'ятаю, чи це був 3, чи це був New Vegas, мені треба буде перевірити. Але в будь-якому разі це було роки, я думаю, 6-7 тому. Це було ще на старому ноутбуці, на дуже старому, на тому попередньому. І не можна тут піднятися. Спробувати. І саме через те, що воно все підлагувало, я доволі швидко забив. Ну і, типу, мене, мабуть, не сильно тоді привабила графіка, бо я її сприйняв вороже в якомусь сенсі. Бо, типу, я хотів, щоб картинка була яскравою і кольоровою і привабливою. Окей, ми тут не піднімемося. Воно все таке сіре блікле, що доволі наративно зрозуміло, бо ми говоримо про світ після апокаліпсису. Звісно, все буде сірим та не цікавим візуально. Все ж таки був ядерний вибух, тому було б доволі тупо насправді очікувати якихось яскравих кольорів і щоб всюди квіточки розцвітали. Я також згодом дізнався, що є люди, які спочатку розробили, а потім є купа гравців, які вирішили накатити собі моди, які роблять Fallout якраз таки такою грою, кольоровою, з суперкрасивими, приємними текстурами, реалістичними, не оцими нарочито уродськими і нелюдськими. І як багато людей це зневажає саме за те, що таким чином ви, можливо, і робите гру красивішою, але ви повністю вбиваєте той настрій, який був закладений в гру, і, власне, посил, просто не розуміючи, що відбувається і на що ви це робите. Ніби для вас головне пограти в щось красиве, а не зануритися в світ, створений розробниками і творцями гри. Оцю штучку я дізнався, але повноцінно сам в третю, четверту і New Vegas я не грав. Але одна з них у мене точно є в Steam, тому питання придбання її точно не буде стояти. Питання в тому, яка з них. І наступне питання, чи є якась з них, в яку, можливо, не варто грати, бо вона вважається, наприклад, поганою, чи недостатньо хорошою просто в порівнянні з іншими. Можливо, ви зможете мені з цим допомогти розібратися. По третій, четвертій і New Vegas. Чи всі вони хороші, чи всі вони варті уваги, чи якась заслуговує на це трошки більше чи менше. Мені, я бачив декілька разів, як грають інші стрімери, або бачив уривки на Ютубі з проходженнями, або з якимись есеями від інших гравців. Мені подобався цей елемент, що ти обираєш, в яку точку ворога ти можеш вистрілити, і скільки демеджу це нанесе йому, і як це на нього вплине до того, як ти вистрілиш. Ця аналітична складова чомусь мене дуже приваблює саме в Fallout'ах.
Ну що ж, ламаємо. Я, чесно кажучи, очікував, що він просто замочок зробить, але добре. Smashed open the gate. Should I try to fix or hide? Пробив ворота. Мені пофіксити чи сховатися? Та забий. Добре. У нас, здається, вкусили. I got stung by a bee. Мене бджола вкусила. Okay. Добренько. Is that it? Це все? Yeah. Да. Did it hurt? Боляче було? Yes, ну, звісно. Трошки. Okay, I'm sorry. Ну, шкода. Так, якщо ти намагаєшся зв'язатися з доктором Сімоном, він на території з серпня 15-го до жовтня 15-го. Класно, супер, тримайте в курсі. Так, а куди нам треба йти? А, нам просто треба дослідити Вапаті Медоу і зрозуміти, що тут відбувається, чим вони займаються. Вітаю, ми знову розблокували Артема Лойка. Що тут відбувається, чим тут займаються? Я тільки що проїбав власну Риму. Вітаю вас, друзі. Ви саме у того стрімера, в якому маєте бути. Ми що, знову на тій частині карти, де відбувається тільки блокування нас невидимими стінами. До речі, поки ви відповідаєте на питання про Fallout, я відповім про взагалі серії ігор, які мене цікавлять і до яких я хочу доторкнутися. Це Assassin's Creed, я не грав в жодну. Точніше, на старому ноутбуці я був запускав першу. Там було в мене приблизно один кадр на 7 секунд. І я такий, видаляємо нахуй. Типу, все зрозуміло. Втім, знову ж таки, це було в 2011 році на дуже старому ноутбуці. Тому зараз з цим проблем не буде. Мені сказали, що найкраща частина Assassin's Creed, яка тільки є, це друга. Тому я її був придбав декілька розпродажів тому, і вона буде, мабуть, перша, в яку ми пограємо. Це Принц Персії. Я проходив, звісно, трилогію, і я її обожнюю. В трилогії, насправді, я обожнюю другу і третю частину, першу я не дуже люблю. Але з них усіх я хочу переграти в третю, бо перша мені доволі така кострубата і то, ну, вона не так плавно грається, як дві наступні. А в третій є ці прикольні фішки зі стелсом і вже більш допрацьована ідея з перетворенням принца в іншу персону. Ну і так, да, тихі вбивства там дуже приємні. Але я не грав в Принца Персії 2008 року, який візуально мені дуже до вподоби, і він мене інтригує. І так само, як я не грав Forgotten Sands, але це знову не зовсім правда, бо я його так само запускав на старому ноутбуці, ну і ви знаєте історію подальшу. Але я часто бачив, що це дуже недооцінена частина, в якій є купа нових цікавих механік, і взагалі її варто спробувати пограти і приділити їй трохи власного часу. Це також хітмени нові. Я грав в старі 3 чи 4 частини, і вони більш-менш мені подобаються, але мені хочеться пограти в Absolution, а потім вже з оновленням так званого заліза і в таксі в нові перезапущені частини. По франшизам, що ще? Я не грав в BioShock жодні. Трохи вперше, але це сталося прямо перед початком повномасштабного вторгнення, тому я, очевидно, закинув. Але я награв там буквально годину Splinter Cell, мабуть, дві останні частини, бо вперше мені забагато стелсу і замало можливостей просто трошечки розгулятися і побути героєм бойовика. А не тільки ховатися в вузьких проходах.
на мій смак New Vegas найкраще саме в плані варіативності про входження. Там багато залежить від вкачених навичок. Наприклад, одного з найфайніших босів можливо пройти без бою. Була достатня навичка красномовства. В четвертій ця варіативність буде складніша. Трікає не так. Окей, зрозумів. Дякую. Ну, що ж, New Vegas. Ми зможемо, я думаю, про нього теж поговорити. Окей. Окей, я на місці, але нікого тут не бачу. Пощастило нам. Да, пощастило. Слухай, тут прям щось серйозне відбувається. Безпровідна вежа для того, щоб досліджувати і перехватувати сигнал. Вони спеціально тут розмістилися, тому що їх неможливо помітити ні тобі, ні мені. Хитрі жуки. От мені цікаво, зараз ми ходимо, і що ми сподіваємося знайти? Людей, які нас прослуховують? Чи ми насправді просто піддослідні? Опа-па. Тваринки. Хто ми? Хто ми насправді? Спробуємо обійти, але так, щоб нас не помітили. Ну, зробимо вигляд, що в цій грі є стелс. Що він має значення. Але ми знаємо, що механіки стелсу в цій грі немає. Вибачте, скрадання. На секундочку забув, що у нас є чудове слово. Скрадання. О, май гад. Буде цікаво, чи ми знайдемо щось тут зі своїх власних речей. Опа-па. Це ж перехватчик радіохвиль. Так, і що? А, окей, прикольно. I'm in their main tent. Я у них в тенті. Цікаво, де вони? Ті їхні речі тут. Розумієш, що це робить, і вибирайся звідти. Okay, this thing is losing its Слухай, mind. Тут щось, like що зводить мене з глузду, вона постійно пікає. Я чую. Через що воно? Go find out. Не знаю, але дізнаюся. I found their main monitoring desk. Я знайшов їхній стол з відслідковуванням. Тобі треба вбиратися якомога швидше. This stuff looks like it just got lifted out of the space shuttle. Виглядає так, неначе з цим можна в космос літати. Слухай, я була б значно більше рада, якби це були НАСА. Вони також барометричний тиск досліджують. Чому? Можливо, це просто для того, щоб нас відволікти. Можливо. Слухай, я знайшов карту, яка підтверджує, що вони відслідковують переміщення людей. There are lines тут всі шляхи, лінії по всім шляхам, де ми зазвичай проходили. Ти впевнений, що це ти? Я не впевнений, але я думаю, що це про мене. Тут є коробка з гулкою. Схоже на детектор брехні. Слухай, я не збираюся туди вставляти свої руки. Place sleeps three. They've got a row of cots here. I want to know what that thing finds. Look, you should get out before they come back. Так, каже, що треба убиратися, поки вони прийшли. Ну, то візьмемо варення. Ми не можемо його з'їсти. А чого? Так, де ця штучка, яка у нас в руках? Чи ми все тут дослідили? Чи ми все тут дослідили? And there is all sorts of contraptions and shit out here. Тут купа різного обладнання і хуйні, яку я навіть не вивожу. Так, чекайте, тільки що ж ми могли про щось повідомити.
Да, я також би залюбки це робив. Now they're doing something with the soil out here too. Вони щось із почвою роблять. Who knows what else they're up to? Невідомо, що вони взагалі планують. Так, але воно пищало прямо коли ми були поруч з тентом, до речі. Чому так? Ні, тут сигнал зникає. Це десь близько до тенту. Мені цікаво, відповідь знаходиться всередині тенту чи ззовні? І чому у нас паркан шумить постійно? I'm in their main tent. What's it like? It's definitely some sort of monitoring station. Бачиш, як він повідомив про те, що він всередині тенту вже після того, як він повідомив про буквально все, що він там знайшов. Але добре. Ну да, але кажу, що це виглядає як дослідницький центр. Okay, so there's a log here that tracks the movement of four distinct subjects. Знайшов щоденник, який переслідує чотирьох людей. Там точно є ти, я і ще хтось, ще якісь дві людини. Maybe the missing girls. Можливо, це дівчина, дівчата, які зникли. Думаєш, вони все ще тут і з ними слідкують? Можливо, це ж можливо, правда? Але чому ти їх не бачив? Не знаю. Ми проговоримо про це і розберемося, як звідси вибратися. А, ми могли так зробити. Ахуй. Це нормальний твіст. Генрі М. Делайла. Блять, тут буквально все на нас. Всі наші розмови і ключові слова. Are you shitting me? Що, знущаєшся? What is it? Що таке? There's a folder of reports. Тут є папка з звітами. Що там сказано? Дослідники. Вони досліджують нас обох. Тут навіть про Джулію, наприклад. Наприклад, те, що не казав тобі. Що там сказано про мене? Що там про мене? Виглядає, що вони слідкують зі мною. Генрі, ти чуєш мене? Тут сказано, що ти і твій хлопець все ще разом. Що? Та мені. Вони знущаються. Добре. Та звісно, звідки вони знають, хто ми такі? I'm so sick of letting these people do this to us. Я так втомилася від того, що люди роблять це з нами. Нам варто спалити це місце к чортям. Think about it. Yeah, fuck them. Да, до біса їх. They'll dump an ocean of water on it, and these assholes will spend the rest of the summer picking up the pieces. We get to finish out our contracts. Hell, we'll even call in the fire. Yeah, okay. Слухай, ми навіть повідомимо про пожежу. Не звучить, як ти надто заохочений це зробити. Слухай, ну в найгіршому випадку... Да, цілий ліс горить. Fuck. Блядь, да, це найгірший сценарій. Можливо, це не найкраща ідея. It's definitely not the best idea. Це точно не найкраща ідея. So fucking wound up! Блядь, як же я заїбалась. It's all right. Все добре. Gonna... Я повертаюсь назад. We have the wave receiver. У нас є tomorrow we can figure out перехопник хвиль, а завтра ми розберемося, що з цим робити. А тут це реально все, ми повертаємося. Давайте зберемо цей звіт про себе і про Делайлу. Чи вони дізнаються, що ми тут були? Да, бо ми все нахуй розкидали. Але принаймні у нас буде з собою звіт. І якщо що, завтра тут нічого не буде. Да, але ми забрали з собою документи. Тому принаймні будемо знати, що ми не божевільні. До того, що у нас є прилад, який допомагає перехватувати хвилі. Але я думаю, скоро це перестане бути проблемою. Тому що нас по дорозі додому просто бахнуть. І спалять. Тому все буде добре. Не треба перейматися про проблеми, яких не буде. Не буде нас, не буде і проблем. Правильно? Правильно. Так, певно, написали історію нашого браузера, я б, звісно, вже
дуже сильно нервував, бо кількість запитів PS, Patron, Манга, Хентай та Ростовий костюм, які там є, вони некомфортно великі, скажімо так. Некомфортно великі, це можна сказати про багато що. Стосовно мене, наприклад, про кількість часу, коли я намагався зрозуміти, як читати карту. Це одна з тих причин. Речей, точніше, не причин. Так, ну ми, здається, йдемо правильним шляхом, бо ми звідси і прийшли. Знову ходимо кругами, та за що? За які гріхи, господи? Ні, нам не сюди, ми тут не проходили. Ми проходили ось цей генератор, коли ми заходили на територію цього клятого Шапіто дослідницького центру. Тепер ми рухаємося в правильному напрямку. І десь тут має бути цей паркан, через який ми пройшли, коли потрапили сюди. Звісно, було б непогано відкрити карту. Як шкода, що я цього все ще не роблю. А, ось все правильно, ми тут перестрибували. Тобто тепер ти можеш стрибати. Ой-ой-ой! Вау! Прикол! Так, а що це горить? Делайла, тут дим на території. Тільки що вибрався звідси і мост обвалився. Що відбулося з... Це точно не краща ідея. Це був не я. Що нам робити? Повідом. Як то будь-яку іншу пожежу. А що стосовно того, хто її почав? Що стосовно їх? А що стосовно того, хто почав, да? Ми казали про людей, які досліджували про нас. Я не знаю, що з цим робити. Окрім того, як убратися звідси. Так, нам треба убратися звідси. 1077 день. Окей, неочікувано. Був впевнений, що він вже закінчився. Але, здається, цей 77-й день нескінченний. О, Челік рішив написати книжку, поважаю. Так, що він написав? Ага, ми можемо тепер перехватувати саме хвилі окремою кнопкою. Шо? Я не бачу. This receiver just picked something up. Перехватчик щось підхопив. Що? Я знайшов прилад, який перехватує хвилі. І тепер він починає шалити. Він спіймав якусь частоту? Так. Що це може бути? Не знаю. Але ти скоро дізнаєшся. Знаєш, я тільки що знайшла? Ні. A fifth is major bueno tequila from the creek. П'яту пляшку текіли. Ти що, п'яна? No. Ні. Але я не пиваюся. Hey, D, I don't want to можливо, це не найкраща ідея. Maybe that's a bad idea. Henry. What? Що? You're harsh in my vibe. Ти руйнуєш мій вайб. Я думаю, що я можу залишатися цілу ніч і перейматися стосовно того, що я втрачу свою роботу через вогню. А також я можу не перейматися і просто чекати, поки все вирішиться. Я думаю, що я буду слідувати за переходчиком хвиль. Щоб ти там не думала, я просто залишу тебе на самоті. Так, радіо ми виключили. Бо очевидно, що за нами слідкують. І тепер нарешті ми граємо не в гру, як прочитати карту, а як відслідкувати біпання-бупання. Ну, з цим не має бути проблем. Тут сигнал зникає. Тут стає більш агресивним, тому ми маємо розібратися доволі швидко. Можемо ще й компас достати.
Окей, це не компас, але... А, але він нам показує напрямок, окей. Не знаю, на що нам розглядати цю історію, але, в принципі, ми і так все розуміємо. Здається, воно починає трохи агресивніше на західному напрямку піщати. Плюс-мінус. Взагалі, я розумію, що якби я опинився саме в цій ситуації, якщо ми думаємо не про якісь ці фізичні вправи та перескокування чи злам замків, то саме в цій історії, де КТД питав твою думку, да, дуже добре, я би був вже на сьомому небі від параної і... Це що за звук був? І кожні 15 хвилин спускався би вниз для цього стрес-пу, для того, щоб напружено покакати. До речі, чудова тема для розмови. Чи у вас також буває таке, що перед кожною співбесідою та важливою подією ви розумієте, що вам прямо зараз треба пити і прокакатися, щоб потім не перейматися цим, і в останні буквально хвилини ви йдете і займаєтеся цими справами, щоб потім почуватися себе облегшеними, щоб почуватися буквально легше і не перейматися взагалі ні до чого, і щоб вам потім нічого не заважало ні жити, не працювати, ні говорити, ні знайомитись, не знаю, представлятися та позиціонувати себе як дорослу людину кожного разу. Дякую, я радий знати, що я не один. Да, тому у мене був дуже тяжкий період, коли я працював на одній роботі 2.5 роки. 2.5 роки без походів в туалет, уявляєте собі? Яке жахіття. Не всі можуть собі навіть це уявити, а я в цьому жив. Тому я згодом зрозумів, що навіть якщо я не захочу міняти роботу, все одно я маю час від часу ходити на співбесіду для того, щоб просто очищати свій організм, так би мовити. Це все, звісно, класно. Але що по зв'язку? По сигналу, точніше? Чи потрібна нам взагалі для цього карта? Мені здається, ні, бо ми її тепер насправді і прочитати особливо не можемо через те, що стає темніше. І, на жаль, у нас карта не підсвічується, це не одна з тих фенсі дорогих карт від Kindle з підсвіткою. І навіть не з неоновими ліхтариками, а оця стара, аналогова, сумна паперова історія і штучка. Тому нам доводиться читати її тільки або про світлі дня, або про світлі ліхтарів, але я не хочу зараз доставати свій ліхтарик і дарма витрачати батарейку, бо мало ли, може нам знову доведеться подорожувати печерами чи взагалі дожити до ночі і знову зіштовхнутися з потенційним слендерменом. З потенційним слендерменом. Да, що по зв'язку, це дальній родич, ми ніяк не можемо з ним сконтактувати. Він на зв'язок не виходить, як ви можете зрозуміти. А що про усні, він тільки завдяки картам Таро може зв'язуватися з людьми і іншими істотами, створіннями. І це його єдине джерело і помічних в комунікаціях з потойбіччям, з якого він і черпає відповіді на всі хвилюючі його запитання. Тут він ніби затихає. Тут стає трошечки агресивнішим. Можливо, нам треба спуститися. Не схоже на це насправді.
Я чомусь очікував, що в якийсь момент сигнал почне прям агресивно працювати. Мені здається, що там хтось проповз. Можливо, мені вже і здається. На даному етапі я не здивуюся нічому в цій грі. В своїй голові, якщо чесно, теж. Так. Ніби частіше, правда, біпе? Тут точно ні. Тут так. Можливо, це біля води, можливо, це дівчини, які... Можливо, це вони хочуть нам помститися, і вони насправді були якимись хитрими дослідницями з цього центру, і бомбокс був не просто апаратом для музики, а він і був первинним джерелом для перехоплювання радіохвиль, бо все ж таки бомбокси часто мають вбудоване в себе радіо. І таким чином, коли я наблизився до них для того, щоб їх відлякнути, насправді вони збудували всю цю конструкцію, концепцію з фейерверками для того, щоб я прийшов якраз до них і наблизився зі своєю рацією. І в цей момент стався меч радіохвиль, і їхній бумбокс перехватив би хвилі моєї рації. І з тих пір вони б могли... Ну, ні, тут зв'язок зникає. І вони б могли на постійній основі, завдяки цьому, мене підслуховувати, бо вони знали, на якій частоті мене варто шукати. Або рідко ті, якщо я не виходив на зв'язок. І це було точкою відліку. Ми весь цей час думали, що вони жертви. А насправді вони є хижаками. Чіпування 6G через бомбокс. Да, Андрій Хливнюк щось знав про це. Саме тому він перестав співати. А він казав, хвилюватися немає причини, як дають, то бери, якщо б'ють, то біжи, кричи. І нас вже били декілька разів. Але ми недостатньо сильно кричали, мабуть. І нам також казали, що технологія проста, але технологія надто складна, щоб ми з нею розібралися. Тим бачите, ми повертаємося на ті точки, де ми вже були. Так, тут ніби заглухає. А отут стає агресивнішим. Але, на жаль, нам тут не піднятися. Тут тихіше. Чи є тут якийсь підйом доступний для людських кінцівок, яким ми можемо скористатися і забратися нагору? І забратися нагору. Це що? Це дим, як в болоті Шрека? Може, насправді Делайла — це Фіона, а ми — це Шрек, якого просто ще не поцілувала правильна принцеса? І, можливо, цей жарт, який ми були дропнули про збуджених лягушок, був не дарма, бо лягушки також існували у всесвіті Шрека. Так, ну тут ця штучка точно стає агресивнішою. Жорстко агресивнішою. Тут ні, а отут десь так. Та ну це капець. Так в мене було минулої зими з Водафоном. Дякую. Ну, ти прям... Звук такий, неначе хтось імітує, як наливають. Знаєте, коли горлом отак от... Це нечутно. Але коли б'ють по горлу вказівним пальцем, для того, щоб імітувати наливання горілки у чарку.
Ми зараз прийдемо, а там Борис Барський з Георгієм Ділієвим з маски шоу сидять і показують маски шоу і ці вирізані скетчі. До речі, ви знали, що маски шоу відносно нещодавно, здається, роки три тому, вирішили дещо оновити свій репертуар, бо здебільшого зараз вони виступають у власному театрі, в домі клоуна в Одесі. І вони випустили нові серії, і це називається «Маски у VR». Це не біт, це не жарт, це реальність, можете загуглити. Я, чесно кажучи, вахую. Опа-па. Ахуй, що бомба? Опа, ключик. I found some sort of supply bag. Я знайшов якийсь рюкзак з саплаями. I think that's what was making the receiver go haywire. Судячи з усього, через нього ця штучка як працювала. Да, я в порядку, все добре. Там є ключі. Я не знаю, чому їх там сховали. Написано, що Шон National, національний ліс. Печера 452. Та, що в каньйоні? Да, це вона. And what the hell is in that cave? Що ж в цій печері? Okay, let's just think. Добре, давай подумаємо. Says the woman with a half a bottle of tequila. Жінка, яка випила півпляшки текили. Можливо, ми панікуємо, і, можливо, є спосіб цим впоратися. Важко зрозуміти, що у тебе кози в рукаві, коли ти стоїш посеред темного ліса. Можливо, тобі варто повернутися в свою вежу і випити. Я не збираюся туди повертатися. Я дивлюся на чоловіка в вежі, і це не ти? Це не я. Окей, пиздуй. Ахуй. Тобто хтось вже заліз до нас в нашу вежу. Але прикол полягає в тому, що все знову it's all connected, бо ми знайшли ключі від тої печери, в яку ми не могли потрапити весь цей час, і з якою ми, по суті, і орали. Це прикол. Приколен клешен, звісно. Слухайте, я з Любки зробив колаборацію з масками шоу. У мене навіть їхня книжка з автографом. Чому я кажу про це так, неначе це автограф від людини-павука? Навіть книжка самим. Мабуть, тому що я все ще в своїй голові іноді. Hey, I got turned around. Людина все ще там? Person still there? No, he's gone. Ні, він пішов. I'll call you when I get back. Що ж, я наберу, як повернуся. В своїй голові я все ще дитина, яка дивиться телевізор, бачить людей, яких сприймає за зірок, а зірки, вони ж люди з іншого світу, яким невідомі проблеми і турботи, і взагалі життя нас, простих смертних. І нас відділяє якийсь великий паркан, через який я ніби ніколи не перестрибну, але завжди буду хотіти потрапити за куліси, на зйомки, на знімальний майданчик і стати просто дотичним до цього. Я думаю, що десь там в своїй голові частково я все ще, знову ж таки, ця дитина, яка просто дивиться телевізор і бачить цих людей і сподівається, що одного разу вони просто її, не знаю, або впізнають, або приймуть за свого, або я просто не буду відчувати цього бар'єру. І саме тому я і кажу, що у мене є автограф самих маски шоу, бо для мене це щось та значить. Для мене це приємно, ну і приємно знати, що вони також українці. Із України і в Україні.
Вибачаюся, а що це у нас виробляє ці неприємні звуки? Звучить як якийсь двигун, якщо чесно. Генератор, скоріше. Не падає. Так, де там ця штучка? Бо, по ідеї, ми вже маємо бути близькими до... А, ну клас, ми в правильному напрямку рухаємося нарешті. Цікаво, чи буде зараз історія з тим, що нам треба реально спетляти звідси якомога швидше, і чи це історія про те, що найтемніше завжди перед світанком. Це завжди затишье перед бурею. Що нам тут ще показувало, що можемо зробити? Може тут є ще якась секира, додаткова зброя, пістоль, кулемет, ракетниця, будь-що з гри Quake 3. Перестрибнути можемо. Що саме ти зараз перестрибнув? Можна залізти під вежу. Класно. А що тут у нас є такого важливого, що ми можемо знайти? Весь цей час тут була закопана людина. I don't see anyone up here. Нікого не бачу на горі. Він тільки що був там. Left a cassette player. Тут залишили плеєр і його примотали до дверей. Навіть не знаю, як на це реагувати. Well, let's see what's on. Ну, що ж, давай дізнаємося, що на ньому. Давай. А там злий репрезеник. Буквально нашу розмову про те, як ми хочемо спалити це місце, класно. Що тоді постимати? Минулого разу на Firewall буде доступно у вибір якості. Картинка зараз знову вон десь 80. Можете лишати вибір якості, чи воно якось само. Я до цього не дотичний абсолютно. Що на них? Це касета, на яких записано, як ми говоримо про це місце. Ніби воно було записано десь неподалік. Господи. Да, і звучить, ніби це ми ті, хто спалили, і ніби це була твоя ідея. Ні. Ми облажалися. Ні. По-друге, да. Ні, не панікуй, добре. Не панікуй. Та як я, блядь, можу не панікувати, Генрі?